Хочу їсти. Я теж. Тайка, неси якісь марципани. Що за фігня? У нас стільки лавандосу, а з нормальним їдлом стільки папандосу. Треба купити собі ресторан. От зараз візьму і просто тупо сходу куплю собі ресторан. Алло, папік, купи мені ресторан, я хочу їсти. А де твій ресторан буде знаходитись? Треба придумати якесь неординарне місце, наприклад, Хрещатик. Поставити ресторан тупо посередині Хрещатику, на проїжджій частині. Тоді його точно ніхто не омине. Або в Чорнобилі, екстремально. Там же зона відчуження, там світла нема. Та там вся їжа світиться від радіації, на що там світло? А готувати її на чому? Як на чому? На чистому урані? Ні, весь баболєс крутиться в Києві, тому від'їжджати з нього не можна. То давай знесемо золоті ворота і поставимо твій ресторан там. Місце популярне, людей там завжди багато. Ти б ще сказав Верховну Раду знести. А це ідея. Місце там теж популярне. І нікому не буде шкода. Треба, щоб мій ресторан відрізнявся від всіх інших генделиків. Смачною кухнею? Ні. Незвичайним інтер'єром? Ні. Бездоганним обслуговуванням? Мітік, я ресторан хочу відкрити, а не якийсь Макдональдс. Моєму ресторану потрібна фішка. Справжня фішка. Щось таке, чого ніхто ніколи не бачив раніше. Голодаша Астафєва. Не поняв. Бо ти не ресторатор, як я. Ти простачок. Ну як? Голодаша Астафєва буде зустрічати відвідувачів і проводити їх до столиків? Ні. Відвідувачі зможуть сфоткатись з голою Дашою Астафєвою? Ні. Відвідувачі будуть їсти, а біля них будуть фоткати голу Дашу Астафєву. Ні, ти що, простачок? До чого тут взагалі відвідувачі? Відвідувачі будуть їсти, а я собі буду фотографувати голу Дашу Астафєву. Мітік, запам'ятай, головне в ресторані... Даша Астафєва? Так. А крім цього... Смачна їжа? Ні, крута назва. Наприклад, у Вови. Та ну, що це за фігня? Мітік, вічно ти якийсь чос пропонуєш. От ти як скажеш щось, то хоч сідай, хоч лягай. Ну, тоді можна у Мітіка. Та ну. А як ти перший раз сказав? У Вови. У Вови. Непогано звучить. У Вови. Хамуха. Це найкрутіша назва, яку можна уявити. У Вови. В цьому словосполученні відразу закладена вся сутність мого ресторану. У Вови. Блін, це звучить гордо, серйозно і смачно, і круто. А в такому крутому ресторані все має бути круто, навіть їжа. Так, трюфелями, омарами, чорною ікрою і смаженими яйцями вже нікого не здивуєш. А у нас є Тайка. Точно! Тайка, а що ви там в себе в Китаї готуєте, крім чебуреків і хачапурі? От так, дитай ти, кумломба, ну і дана піса, і авокадка кулена. Що вона каже? Каже, що ще їм добре вдається равіолі, різотто і інші страви голландської кухні. Ресторан починається з дверей, тому швейцаром у нас буде Козловський. Як Козловський? Знову Козловський? Чому Козловський? Ну так, я не знаю. Просто прикол такий. Хочеш, щоб ніхто не хотів заходити до тебе в ресторан? А кого б ти поставив на вхід? Я би поставив грубого з групи Тік. Тоді ніхто не зможе зайти, навіть якщо захоче. А кого візьмемо офіціантами? Групу Quest Pistols. Вони страшненькі, тому ніхто з клієнтів не буде їх кадрити. Розумно. А на шеф-кухаря треба взяти Руслану Писанку. От ти точно простачок, а не ресторатор, як я. Ти бачив Руслану Писанку? Вона ж там на кухні все з'їсть. Логічно. Когось в моєму ресторані не вистачає. Факірів? Ні. Аквалангістів? Ні. Дантистів? Ні-ні-ні, щось важливе. Хтось має прибирати після факірів, аквалангістів і дантистів. Точно, прибиральник. Ним буде Віктор Павлі. Чого він? Ну, уяви собі, щось в когось розілється під стіл. Ель Кравчук, наприклад, нагинав себе, щоб це дістати. Всім було б незручно. А Віктор Павлік забіжить під стіл, прибере там скоренько, і всі щасливі. Стратежно. Так, дякую. Я розумію. Звичайно. Ні, тільки один момент. Санепідемстанція? Ідите в дупу, санепідемстанція! Що там? Мало того, що ті придурки з Quest Pistols надивились Рататуй і загнали в мій ресторан багаття на пацюків, а разом з ними бобрів, морських свинок і чіпа з Дейлом.
Мало того, що Козловський напився піна колади і переплутав Віктора Павліка зі своєю кобітою. Мало того, що Віктор Павлік після того вирішив втопитися у зупі, а його знайшли тільки коли доїдали ту зупу. Так та зупа сподобалась всім клієнтам, і тепер вони вимагають щодня топити в зупі Віктора Павліка. Ми маленькі мажори, нам тато